Прийміть мої віщування, маленькі і великі, би ви з цього року були здорові, як цвинки, би біда вас оминала, би жаба не тисла, би поліція пропускала, та й пеща не гризла, би нещенце не журили, би все добре почували, аби файно виглядали, гей би всицько стали, аби дощі вас не мочили, а лиш сонечко гріло, і ви 600 років наліво вам кортіло. Лети, моя віншуванка, стелися по полю. Усім бажаю новим роком.